Одеські волонтери зібрали книги для дитячих притулків області. Містяни принесли до пункту збору в Зеленому театрі величезну кількість літератури, яка б зацікавила саме дітей. Головна умова організаторів акції, щоб книжки були в належному стані. Їх завантажили в автомобілі і повезли в дитячі притулки, що перебувають у різних районах області. Загалом вдалося зібрати понад 300 кілограмів книг. Ініціатива виявилася дуже популярною, люди заповнили шафу буквально за тиждень, і працівникам театру довелося ці книжки просто переносити у контейнер, упаковувати їх, дуже щільно ставити, щоб всім вистачило місця. І приносили люди зазвичай дуже цікаву літературу, починаючи від Гаррі Поттера і закінчуючи Нечуй Левицьким, Коцюбинським, тобто українською класикою. Ми запроси тут аналізували на періоді світанок, тобто це ісходило від дітей, ми дивилися, що найбільше интересно и наиболее популярно у них. И частично мы этот запрос как бы и сами сформировали, исходя из нашего опыта. Посмотрим из того, что мы привезем. Сейчас будем, скажем так, тестировать, что будет интересно детям. Мы на свое усмотрение что-то отбираем. Просто у детей это будет в открытом доступе на полках. Они что захотят почитать, то возьмут почитать.